На пост-шоу через призму двох кардинально протилежних підходів до побачень показали два діаметрально протилежних типів чоловіків. А хто з цих холостяків вам сподобався більше за все? Хто, на вашу думку, більше підходить Златі? Ці два типи я розповім трохи згодом, а зараз про експертів. У нас, як завжди, ведучий Григорій Решетнік. Серед експертів у нас Любаревич Торхова, Жиль Ветро. Також минулий холостяк Іраклі Макацарія і учасниця одного з давнішніх холостяків і супермама Тетяна Ковінько. Першим на килимок вийшов Хвиткевич з його організаційним підходом. Все повинно бути ідеально. Він перфекціоніст. Розказав свою трагічну історію. Дуже його було шкода, що його колишня дівчина позбулась дитини. І навіть не поставила його до відома. Це дуже принизливо, тому що чоловік відчуває, що від нього не хочуть дітей. А з протилежним підходом запросили Задворного, який робить все спонтанно, ні до чого не готувався, навіть на мотоциклі в нього Злата падала. Як вам два таких підходи? І хто з цих холостяків Златі більше підходить?